СБУ готово обміняти заручників за схемою «всіх на всіх». Про це повідомила прес-секретар СБУ. З українського боку все готово до процесу обміну з бойовиками ЛНР та ДНР. Служба безпеки кожного дня уточнює списки заручників. Затримка в обміні йде з боку терористів. Окрім того, дехто із затриманих бойовиків не хоче повертатися до своїх поплічників. Дехто вважає, що там вони будуть піддаватися тортурам за те, що здалися, наприклад. Дехто йде на співпрацю з нашими силами і потім не хоче повертатися, теж побоюючись.